Поки рівняни мерзнуть на Майдані під стінами обласної державної адміністрації, народні обранці краю ніяк не можуть зібратися на позачергове засідання сесії облради. Із 80 депутатів у сесійній залі зареєструвалися лише 36. Для кворуму цього недостатньо. Подейкують, що частина обранців не змогла приїхати до Рівного через транспортні проблеми. Громадський активіст Андрій Токарський готовий відправити за ними автівки. Хай до нас звернеться голова фракції чи голова депутатської групи, чи депутати не змогли сьогодні доїхати. Ми зараз організуємо транспорт, і вони тут будуть. Тому що для громади пояснення не зібрались, не доїхали, зараз немає. Знехтували зібранням і керманичі обласної ради. Також сесію проігнорували і практично всі регіонали. За своїх колег віддувався Анатолій Юхименко. Пізніше йому компанію склав і Данило Корелкевич. Ні одна посада ні в виконавчій владі, ні в територіальній громаді не варта не тільки людського життя, але не варта навіть капельки крові. Ми прекрасно розуміємо, що утворення Народної ради, воно зніме напругу в Рівненській області. Це дуже важливо. Це надзвичайно важливо і більше завдання у нас, ніж людей, заспокоїти людей, ним повинно. Зрештою, депутати вирішили сформувати президію з представників різних фракцій. Та працювати не починають. Міскують, як краще вчинити. Юрій Супронюк пропонує оголосити перерву, аби зібрати необхідну кількість обранців. Всі включать свої телефони і почнуть телефонувати до своїх друзів, знайомих, близьких, тобто колег. Люди, журналісти, громадськість нам в цьому також може допомогти. Пропоную зробити перерву до того часу, поки в нас не набереться потрібна кількість. Та депутат обласної ради Степан Павлюк пропонує все ж таки працювати без них. За доцільне нам зробити формат, той, який запропонований по всій Україні. І сьогодні ми провести повномасштабне легітимне засідання міжфракційного депутатського об'єднання Рівненської обласної ради «Народна рада». І відповідно, як «Народна рада» з депутатів обласної ради прийняти відповідні рішення. Обрати президію, обрати все, проробити заяви, робити звернення і приймати рішення на міжфракційного об'єднання «Народна рада» Рівненської обласної ради. І не треба нікого чекати, нікого просити. Врешті-решт депутати починають сходитися на сесію. Станом на 15-ту годину у сесійній залі зібралося 40 народних обранців краю. Втім, для кворуму не вистачає ще одного. Така байдужість неабияк обурює людей. Ми не можемо чекати, у нас там гинуть люди, там пейнтбол не грають, там фарбою не малюють кого-то, там малюють кров'ю. А ми туди ходимо, то там одна рада, то ходимо депутатам, що нам хліб, сіль взяти, дорожки вам пустили червоні, щоб ви могли виходити до дороги. Все. Зрадьте приймайте рішення, список кого немає, і до народу, і там приймали всі рішення, а не сидимо в теплі, в добрі, а люди там мерзнуть. Для того, щоб легітимне рішення було, для того, щоб сесія Рівненської обласної ради прийняла рішення згідно чинного законодавства і Конституції, ми повинні сюди запросити наших слуг. Кичату і Кирка. Шановні депутати, шановна президія, можете починати шукати. Двері заблоковані до тих пір, поки рішення не буде прийнято легітимне. Від волі народу і Майдану ви не вийдете звідси. Відтак депутати пропонують привезти із лікарні першого заступника голови облради Михайла Кривка. Він має право підписати розпорядження про скликання сесії. А поки народні обранці краю, склавши руки, не сидять. Голосують за створення міжфракційного об'єднання депутатів «Народна рада». Далі приймають рішення згідно порядку денного. Підтримку отримують проекти про припинення повноважень голови Рівненської обласної ради Юрія Кичатого та його заступників Михайла Кривка та Олександра Чуприни. Ми говоримо про те, що легітимність народної ради як більшості в обласній раді, це повністю легітимний механізм. У нас єдина проблема. У нас проблема того, що керівництво зараз не присутнє на місці. Якби було присутнє керівництво на місці, вона була б повністю легітимна і всі рішення були обов'язкові для виконання для будь-якого органу. Чекають легітимної сесії і рівняни. Михайло Кирило вирушив Костопіль по Михайла Кривка, а люди готуються ночувати в кулуарах Рівненської обласної ради.